Guten Morgen. Доброго ранку. Еліс Айленд. Острів Еліс був для мільйонів іммігрантів у Сполучені Штати воротами до нового життя. Це був імміграційний пункт, де перевіряли всіх подорожуючих. За рік тут зареєструвалось близько 10 мільйонів людей. Цей процес тривав від кількох годин до доби, і людині дозволяли покинути острів Еліс тільки після детальної перевірки. Щодня могли зареєструватися 5 тисяч осіб, але потік іммігрантів на початку ХХ століття був настільки великий, що вони не могли з ним упоратись. При розгляді справи задавали 29 питань, включаючи ім'я, рід, занять та скільки грошей є із собою. Важливим для держави було те, що людина на початку в змозі фінансово триматися на плаву. Близько 2% заяв відхиляли у випадках хвороби або через кримінальне минуле. Таким чином, острів Еліс був названий островом сліз, тому що тут були розбиті надії багатьох людей. Мій дядько Олі залишив Фінляндію у лютому 1928 року, незадовго до свого 20-го дня народження. Хоча він прибув до Америки на навчання не в якості іммігранта, як більшість інших пасажирів корабля, та Статуя Свободи справила на нього глибоке враження. Він приїхав з іншими на острів Еліс, де пройшов медичний огляд. Потім Оллі став у довгу чергу іммігрантів, що чекали дозволу на в'їзд. Черга просувалася дуже повільно. Він хотів поїхати до Каліфорнії, щоб розпочати свою медичну освіту. Пройшло трохи часу, і Оллі був не в змозі більше чекати. Він підійшов до службовця. «Що вам потрібно?» – запитав службовець. «Ви, здається, маєте труднощі із розумінням багатьох людей, які не говорять англійською», – почав Оллі. «Я розмовляю на декількох європейських мовах і буду радий допомогти вам з перекладом, якщо ви бажаєте». Більшість пасажирів були із скандинавських країн і Німеччини. За допомогою Оллі людей обслуговували набагато швидше. Нарешті і його перевірили. «Чому ви тут?» – здивовано запитав його службовець. «Ну, мені сказали, що я повинен стояти у цій черзі. Але у вас є студентська віза. Ви можете проходити безпосередньо з судна на берег. Вам не потрібно було стояти в цій черзі». «О, я не знав. У будь-якому випадку я радий, що ви прийшли. Ви мені сьогодні дуже допомогли. Я бажаю вам всього найкращого у вашому навчанні. Насолоджуйтесь вашим перебуванням в Америці». Після довгої поїздки на поїзді через весь континент, Оллі приїхав до коледжу. Так як це була вже середина семестру, йому порадили брати приватні уроки з математики, щоб на початку нового семестру він міг повністю наздогнати програму. Восени він разом з іншими студентами повинен був записатися на курс англійської мови. «Ці американці ледве знають граматику, і вони все життя говорять англійською», – дивувався Оллі. Після першої години він звернувся до викладача. «Чи можна буде здати іспит з цього предмета?» – запитав він. «Але я думала, що ти тільки-но приїхав з-за кордону. Всі нові студенти повинні пройти цей курс. Чому ти, іноземець, думаєш, що тобі він не потрібен?» «За кордоном спочатку вивчають граматику», – сказав Оллі. Він все ще говорив з акцентом, але говорив упевнено. «Я вважаю, що я досить добре опанував граматику англійської мови». Оллі був наполегливим, і викладач дозволила йому скласти іспит. Він блискуче впорався і міг більше не відвідувати цих занять. Як наслідок, у нього було більше часу для вивчення інших дисциплін. Оллі старанно працював і незабаром відчув, що вже відповідає критеріям для вступу в медичний університет Лома Лінда, що й зробив у вересні 1929 року. Оллі закінчив навчання з відзнакою. Так як він був одним з 10 студентів у своєму класі, чиї оцінки за 4 роки склали більше, ніж 90 балів, то він був звільнений від випускних іспитів. Таким чином, вранці 25 червня 1933 року він отримав диплом, а в другій половині дня одружився з Алін, симпатичною медсестрою, яку він зустрів під час навчання. Оллі запросили на роботу до невеличкої лікарні в Сієтлі, де він міг би багато чому навчитись. Йому було дозволено виконувати операції, і він зрозумів, що хотів би бути не просто лікарем, а ще й хірургом. Одного разу, коли він прийшов додому, на нього очікувала пошта. Відправник листа – Генеральна конференція адвентистів сьомого дня в Вашингтоні, округ Колумбія.
Алін, Люба! Вони хочуть відправити мене до Африки лікарем-місіонером до Бельгійського Конго, сказав він і передав їй листа. Олі ще в Ломалінді заповнив анкету, де засвідчив свою готовність працювати у місії. Він повинен був вказати 3 місця, де він хотів би працювати, і Оллі тричі вказав «Африка, Африка, Африка». Лікар-місіонер в лікарні міста Сонга в Бельгійському Конго. Мрія Оллі була вже так близько. Він мав стати лікарем-місіонером у Африці. Для багатьох іммігрантів острів Елліс був тією брамою, за якою мали справдитись їхні надії. Через неї і дядько Оллі мав потрапити в Америку для втілення своєї мрії. Він мав довіритись слову Господа. А тепер на що маю надіятися, Господи? Надія моя на Тебе вона. Бог допоміг Оллі здійснити його мрію – стати лікарем-місіонером. У вас є мрія, яку ви хочете довірити Богові? Ви також хочете розпочати нове життя? Якщо у вас сьогодні є турботи і потреби, передайте їх Господу, який бажає вам допомогти і дарує надію. Він ваша єдина надія. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, дякую, що Ти допомагаєш нам здійснювати наші мрії, коли ми довіряємо їх Тобі. Візьми наші потреби і турботи і даруй нам надію на новий початок. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом!